Шалом і ласкаво просимо на програму Ве Хавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Абраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух і з уроком. це таке благословіння мати духовного лідера в своєму житті, тобто того, хто відкриває вам, чого він навчився зі свого життя, слухняності Богові того, хто може вести вас, тренувати вас, дисциплінувати вас у виконанні Божої волі для вашого життя. І Рут, ця молода жінка Моавітянка, благословенна, бо Ноомі саме це й робить. Протягом років заміжжя, тобто шлюбу, Рут із сином Ноомі, ми бачимо, що Рут довідалася про Ізраїлевого Бога, про Боже слово, про Божі заповіді для його народу. І Рут почала застосовувати все це до свого життя. І ось тепер. Вона живе в юдеї, вона долучається й пристає до Божого Слова. Вона застосовує заповідь Тори для свого забезпечення. І ось вона знайшла прихильність і має благословіння в своєму житті. І нарешті, Ноомі, ця жінка, її ім'я означає приємна, але вона неприємна, бо повна гіркоти. А причина в тому, що вона неправильно вірить, Бог проти неї, але він не проти неї. Він проти відсутності вірності, відсутності віри, які вона виявила. Причина в тому, що вона не була жінкою слухняною Богові. Але мало помалу, оскільки Рут пристає до Тори, Ноомі бачить Божу вірність. І коли вона почула, як ми казали минулого тижня, коли Ноомі почула, що Рут, вона знайшла благословіння, вона знайшла підбадьорення, вона знайшла забезпечення, і все це відбувається в одному місці. На ділянці землі її родича, Богобоязкою людини на ім'я Боаз. Коли Наомі це почула, все починає змінюватися. Ноомі каже по іншому, Вона каже про Господа що Бог благословенний Бог. І вона знає, що буас це людина, яка покоряється істині Бога. через це вона робить це чудесне твердження. Візьміть свою Біблію і подивіться місце письма, на якому ми зупинилися минулого тижня. Це книга Рути, другий розділ. Зауважте, що вона каже. Вона каже: Бог не позбавив милості своєї ані живих, ані померлих. він діятиме і в цій ситуації в нашій родині. він поблагословить навіть померлих, роблячи щось. і що це? Зверніть увагу на останню фразу в 20-му вірші. Хейкенебуа каже вона наш родич, і він може діяти як родич відкупитель у нашій родині. ось що вона каже: Рут продовжує і каже. Між іншим, він сказав мені, що це все не на один день. Тобто він добрий не на один день. але він сказав мені залишатися там, усі дні свята ячменю. До подивіться кінець 21-го вірша аж поки не скінчать моїх жнив. А коли це станеться? В день перед святом. Яким святом? Що ж, воно може бути відоме вам як п'ятидесятниця? Його також називають і святом тижнів сім тижнів або п'ятдесят днів. Чому п'ятдесят? П'ятидесятниця і це містить у собі щось нове. Містить у собі зміну, містить у собі те, що Бог хоче, щоб воно стало реальністю. Що ж, ми завершуємо другий розділ і подивіться разом зі мною 22-й вірш. І сказала Ноомі до своєї невістки Рут добре, дочко моя, що ти вийдеш з його служницями, щоб не чіпали тебе на іншому полі. Але роби щось. Подивіться 23-й вірш. Те саме слово пристала. Воно повторюється. Це те слово, що я казав раніше. Воно пов'язане з долученням до Божих заповідей, до того, в чому Бог навчив нас у його істині для того, щоб ми опинилися там, де маємо бути, щоб знайти благословіння, знайти забезпечення, знайти силу, знайти те, що він хоче, щоб показувало наше майбутнє. Отже, Ноомі каже, приліпися до молодих жінок, служниць Боаза, і Рут пристала до боазових служниць, щоб збирати аж до закінчення жнив ячменю. Та ж в пшениці і вона жила з своєю свекрухою в третьому розділі. Розгортаються дуже цікаві події, і між іншим, цей третій розділ, одне з місць письма, які найчастіше хибно розуміються. А чому це так? Бо є чимало віруючих, чимало пасторів, які не вивчають тору які покладаються на своє власне розуміння. А робити так дуже небезпечно. Люди хочуть привнести в це місце письма сексуальний аспект, чого в божому слові зовсім немає. Нам необхідно розуміти і приймати письмо так, як у ньому сказано. Подивіться разом зі мною третій розділ книги Рути. перший вірш і сказала їй свекруха її Ноомі, Дочко моя, ось Я пошукаю для тебе місця спочинку. А що таке спочинок? Спочинок пов'язаний з результатом Божої волі, коли ми виконуємо Божі цілі, Його плани. Коли ми слухняні йому, ми можемо очікувати спокою. і спокій це не те, що «зроблю-но ну, я перерву. піду «піду-но ну, я подрімаю або щось схоже. Ні, це слово спокій, меног або «менуха». Воно з'являється в письмі як іменник як чоловічого, так і жіночого роду, і пов'язане воно з Божим царством. Слово спокій пов'язане з досвідом царства. Воно означає бути там, де Бог хоче, щоб ви були, і переживати його результат, його доброту, хто він є та що він має для нас, усю вічність. І ось починаючи з третього розділу, з цим словом спокій у текст привноситься аспект вічності. Подивіться ще раз: і сказала їй свекруха її Ноомі. Дочко моя, ось я пошукаю для тебе місця спочинку, що буде добре тобі. На ну, щось робить. Нарешті вона поводиться як єврейка. Вона поводиться так, щоб поблагословити інших. Вона інструктує. Вона каже: Я навчатиму тебе. я тренуватиму тебе, я відкрию тобі, що необхідно робити для того, щоб Божа воля стала реальністю для тебе. щоб ти була там, де хоче Бог. Приймаючи те, що він має для тебе. саме це й має робити Ізраїль. Ходімо далі, другий вірш. А тепер, ось Боас, наш родич, що була ти з його служницями, ось він цієї ночі буде віяти ячмінь на току. Після жнив зернових треба взятися до обмолоту. Щоб відокремити зерна від кукелю, відокремити зерно, їстівне, гарне, потрібне від того, що не їстівне і не потрібне. Отже, він віятиме ячмінь. Отже, Ноомі каже а тепер, ось боас, наш родич. Що була ти з його служницями, Ось він цієї ночі буде віяти ячмінь на току». і зауважте, що вона каже наприкінці? він робитиме це халайла сьогодні вночі? і це важливо. В письмі ви знаходите багато місць у зв'язку з терміном «ніч». уночі відбуваються добрі події. Це слово лайла не «хошах», а лайла. А в чому різниця? Одне слово каже про темряву, а темрява це не добре. Але вночі відбувається добре і ніч пов'язана з відкупленням я можу навести вам підтвердження з Біблії просто зараз. але зачекаю ще кілька віршів. Доки це не з'явиться знову в унікальному твердженні. Тоді ми зможемо зрозуміти правильно. Отже, ноомі каже, «Боаз цієї ночі віє на току ячмінь. А чому це важливо? Подивіться третій вірш. Ноомі дає руті інструкції, радить, що їй треба робити в третьому вірші. Вона каже: а ти вмийся і намастися і надягни на себе кращу одежу твою та й зійди на тік. Але не показуйся на очі твому чоловікові, аж поки він не скінчить їсти. Та пити Четвертий вірш. І станеться, коли він ляже, то ти зауважте місце, де він лежить. І ти прийдеш. Зауважте це. І ти прийдеш, і відкриєш приніжжя його. Навіть не можу сказати, скільки я читав коментарів. скільки разів чув, як люди навчають що це нібито єврейська ідіома, яка означає сексуальні взаємини, неправильно. Це безглуздя. кожен хто таке каже? Показує своє невіглавство в письмі. Чому я це кажу? Дуже просто розгорніть, будь ласка, місце письма, яке я згадував багато разів. з книги повторення закону. Книга повторення закону, 25 розділ. розумієте? ми не повинні покладатися на своє розуміння. Не повинні просто казати що це каже мені, а потім такого навчати. ви можете зрозуміти хибно. Необхідно, щоб письмо було основою наших тлумачень, і Боже слово тут каже цілком ясно. Подивіться, як я сказав, книгу повторення закону, 25 розділ. Почнімо з п'ятого вірша. Повторення закону 25, 5, і тлумачити тут не треба, а треба просто читати Боже Слово. Розуміння дуже просте, п'ятий вірш. «Коли браття сидітимуть разом. І один із них помре, а сина в нього нема. то жінка померлого не вийде заміж назовні за чужого. якщо є така ситуація, як ми маємо тут, Рут була заміжня за одним із синів Ноомі та Елімелеха. Скоро ми побачимо за яким із синів і він помре, то згідно з Біблією, якщо вона не має дітей, вона не повинна виходити заміж за чужу людину. Якщо діти є, то вона може. Але тут, оскільки спадкоємця немає, немає дитини, щоб одержати спадщину її померлого чоловіка. Тоді має дещо статися вона має стати дружиною родича одного з братів. Читаємо далі дівер її прийде до неї та й візьме її собі за жінку і подіверує її. Так каже письмо. Як це пов'язане з тим, про що ми кажемо з відкриттям ніг? Ми підходимо до цього. І буде перворідний. Що вона породить, стане він ім'ям його брата, що помер, і не буде стерте ім'я його з Ізраїля. Ми бачимо мету. Спадкоємця немає. А якщо немає спадкоємця, ім'я його зникне. спадщину передати нікому, і цей рід закінчується. Заповідь каже, що вона має вийти за одного з родичків. Він бере її за дружину і народжений син Бехор. Первісток це не син цієї людини, але він син померлого чоловіка. Це біблійний закон, про який каже письмо. Подивіться сьомий вірш. Ми підходимо до цього питання. «Якщо ж ця людина, яка має стати відкупителем, той хто мав одружитися із своєю невісткою для цієї мети, що, коли він не схоче взяти свою невістку? Не схоче виконати заповідь, що станеться тоді? Тоді ця людина має піти до брами до старшин, і його невістка піде до брами, до старшин. І скаже, мій дівер відмовляється відновити ім'я свого брата в Ізраїлі. Він не хоче виконати заповідь, виконати міцвод ібум, восьмий вірш. І покличуть його старші його міста, і промовлятимуть до нього. А він устане та й скаже. Не хочу взяти її, Зверніть увагу, що станеться тоді, дев'ятий вірш, ось коли це стає значимим. То підійде його братова до нього на очах старших, і що зробить? тут сказано, що вона здійме йому чобота, тобто відкриє його ногу. І що зробить вона далі? і плюне в обличчя його і заговорить і скаже, так. Робиться чоловікові, що не будує дому свого брата. Ось що робиться, Що це. дуже просто вона знімає чобіт з його ноги. Що це означає? Відкриває стопи його. Чому це важливо? Що ж, повернімося до третього розділу книги «Рук». знов таки, тлумачити тут нема чого. Треба тільки знати письмо і застосовувати його до цієї ситуації. дуже просто читаємо знову четвертий вірш. І станеться, коли він ляже то ти зауважте місце, де він лежить, і ти прийдеш і відкриєш приніжжя його. Та й ляжеш, а він скаже тобі, що маєш робити. те, що вона це зробить, відкриє його стопи. ніяк не пов'язано ні з чим сексуальним. Думати тут про сексуальне безглуздо й не біблійно. зазвичай таке походить від нерозумної людини, яка не дивиться на письмо, а сама приходить до таких безглуздих висновків. Що тим самим каже Рут? Вона каже: послухай боазе. Я вдова, я не маю сина. Мій чоловік не має спадкоємця. А Тора вимагає, щоб один з рідні одружився зі мною для того, щоб народити і виховати дитину. Сина для того, щоб ім'я мого померлого чоловіка не стерлося в Ізраїлі. Отже, те, що вона відкрила його ноги, це сигнал для Буаза. Що далі? Плювок в обличчя. Але не там. Це робиться тільки біля брами міста перед старшинами. Рут каже йому є заповідь, яку тобі необхідно виконати. І завважте, як він відповідає на це. Дуже важливо. Подивіться п'ятий вірш. Рут каже їй, ось що Наомі каже їй, і Рут відповідає. Усе, що ти кажеш мені, я зроблю. Шостий вірш. і зійшла вона на ті, і зробила все, як наказала їй свекруха її. Читаємо сьомий вірш. Боаз з'їв та випив. Та й стало весело йому на серці, і прийшов він покластися біля копиці, біля гори зерна і зауважте восьмий вірш. Дуже важливий вислів. ваєхі, бахеті, халайла. Що він означає? І сталося опівночі. Це північний час. Згадайте, як я ділився з вами кількома віршами раніше, можливо, п'ять хвилин тому. Цей термін лайла, а точніше халайла конкретна ніч. Дуже важливий чому? Бо вночі відбуваються добрі речі цей вислів ваєхі, бахеті, халайла проявляється в кількох місцях Божого Слова. Завжди, завжди, завжди відбувається щось добре. Зазвичай у зв'язку з відкупленням те, що не було від Бога, відбувалося не з його волі. тепер стає частиною його волі. Дозвольте навести вам приклади. Одне таке місце в книзі вихід. Подивіться разом зі мною книгу Вихід, 12 розділ. Книга, вихід, 12 розділ. Коли ви чуєте вихід, 12 розділ, що має спадати вам на думку? Дуже просто: вихід з Єгипту, оповідання про Пасху. Подивіться разом зі мною вихід, 12.29. Що ми бачимо? Ідентичну фразу. Ваєхі, бахеті, Халайла. і сталося в половині ночі. Що сталося о півночі? тоді Бог побив єгиптян. Із чого почався процес виходу ізраїлевих синів з Єгипту? для них почався відкупительний процес. Плата педут, кров пасхального акція. На одвірках та попереченні дверей, це була плата, і ось результат вихід з Єгипту в обітовану землю. отже, ми бачимо, подивіться знову, ми бачимо тут, у третьому розділі, в восьмому вірші, той самий вислів, який з'являється й в інших місцях. Наприклад, у книзі Естери, коли все для єврейського народу починає змінюватися з поганого на добре. Коли це сталося? В Аєхі Бахеті Халайла о півночі. тоді Аман прийшов перед царя Ахашвероша, щоб попросити про смерть Мардухея, але Бог уже почав діяти, щоб звернути все на добро єврейському народу. Коли О півночі. Так відбувається й тут. ми бачимо цей вислів? І сталося о півночі, і затремтів той чоловік. Тобто «боаз». але Now, тут сказано він здригнувся це слово означає сильно затремтіти, дуже злякатися. Чому це? Ось до чого приводить це, нас письмо. Є заповідь, яку він має виконати, але він ще не виконав її О півночі і затремтів той чоловік та й звівся, аж ось жінка лежить у приніжжі його. Акцент на тому, що саме біля ніг ніякого сексуального контексту основа те, що ми довідалися з книги чисел. Даруйте з книги повторення закону 25 го розділу з п'ятого вірша. А заповідь та що якщо чоловік не зробить того, що має зробити, жінка відкриває його ноги, знімає його взуття. дев'ятий вірш. І він сказав. Хто ти? А вона відказала «Я не вільниця твоя Рут, і що вона каже? Подивіться дев'ятий вірш далі. «Простягни». Що? пам'ятаєте, ми казали про це слово? Канав. що таке канав? Воно означає кут, і я згадував про те, як згідно з біблійним законом у Торі в книзі Числа Ми кажемо про п'ятнадцятий розділ книги чисел. Вірші з 37 по 41. Ми маємо одяг. Цей одяг має чотири кути. на кожному з чотирьох кутів є що? на кожному з чотирьох кутів є кисті, а вони стосуються заповідей. А тому, коли вона каже йому, це дуже важливо. Коли вона каже йому, простягни кут твого одягу наді мною, що вона каже? Це ідіома. Ми маємо справу з ідіомою. Подивіться на неї. У фараста канафеха Ал Аматеха, простягни кут твого одягу наді мною. Кут одягу стосується заповідей. Вона каже: виконай заповідь, виконай зобов'язання стосовно мене, ті Гуел Ата, бо ти відкупитель. Тобто, ти можеш виконати цю заповідь. Ти можеш виконати це слово. Дуже важливо, вона розуміє, що він зобов'язаний зробити, якщо хоче бути слухняним Божому Слову. Десятий вірш. А він сказав. Благословенна Ти в Господа, дочко моя. Твоя остання ласка до мене ліпша від першої. Або справа благодаті, слово Хесет, твоя остання ласка до мене, ліпша від першої. Що це? Ти добра не лише до твоєї свекрухи, що допомагаєш їй і забезпечуєш її. Він каже: ця остання справа благодаті краща за першу. І чому він привносить сюди слово «хесед» благодать? Бо вона робить це для того, щоб Божа благодать могутньо діяла в цій ситуації. Вона розуміє, що є зв'язок між Божою благодаттю. Та Божими заповідям, коли ми використовуємо заповіді, застосовуємо до свого життя, ми щось бачимо. Наскільки ми потребуємо Божої благодаті? Друге, одержавши Божу благодать, ми зрозуміємо значення Божих законів для того, щоб Божа воля могла бути виконана. Цього вона й шукає Божої волі. Потім Бога скаже їй: Твоя остання ласка до мене ліпша від першої. Що це за ласка? Бажання ось чого виконати міцваї бум, бажання народити і виховати спадкоємця для померлого. Розумієте, більшість жінок про це думати не стали б, а про що вони почали б думати? Боас каже, що не пішла ти за юнаками, чи вони бідні, чи вони багаті. Розумієте, деякі жінки впадають у такий розпач, що хочуть знайти чоловіка, щоб той задовільняв їхні фізичні потреби, забезпечував їх. Тут такого не зробила. Вона пішла працювати. Вона застосувала Боже Слово до свого життя. Вона пішла на поле підбирати колося, І ось вона довідується про заповідь що стосується відкуплення заради її померлого чоловіка. Вона думала не лише про свою свекруху, Про себе вона взагалі не думала. А думала вона про свого померлого чоловіка щоб народити і виховати спадкоємця для нього. І Боас це бачить. Він визнає і каже, це справа благодаті. Насправді, це більше ніж турбота про свекруху, але має більше значення. І ми побачимо, що Буаз розуміє це і хоче бути частиною цього. Він хоче, і це ключовий момент. Боаз хоче застосовувати слово Боже до свого життя. Він не думає про фінанси. Він не думає про земні результати, але його набагато більше цікавить духовне. хочу сказати це знову. Боаз не думає про фізичне, він не думає про земне. Він використовує Божі заповіді. Як і рут, для того, щоб був більший духовний результат, який впливає не лише на них, але впливає на весь світ через те, що це частина Божої програми. Отже, коли ми підкоряємося Божій волі, тоді ми можемо стати частиною великої програми, яка впливає не лише на малу групу, а на весь світ. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним, шалом з Ізраїлю!